даний момент у нас йде активна робота по заміні нашого колектора, про який вже йде мова. Наша робота розділена на декілька етапів. У нас перше – це вулиця Мічуліна. Тобто оперативно нам перше переложить саму трубу на нову на вулицю Мічуліна, її відновить для проїзду і потім вже йти далі. На даний час, як ви бачите, вже йде робота по підготовці. Тобто на завтра, післязавтра десь буде вже проводиться заміна самої труби. Тобто роботи підготовчі закінчуються. Як тільки ми зробимо, паралельно, тобто в іншій ділянці проводяться земляні роботи, вже готуються котловани і будемо замінювати там трубу. Ну, робота триває, хлопці працюють, задіяна техніка як комунальника, так водоканала. Тобто всі працюють. Завдяки тому, що наші комунальні підприємства за 3 роки були забезпечені технікою, всі роботи, в принципі, ми зараз виконуємо саме без залучення сторонньої допомоги. І це є дуже ефективно. Тобто ми нікого не чекаємо, є своя техніка, працюємо одразу.